Всім доброго дня. Сьогодні 26 жовтня 2020 року. Ну що, пройшли вибори. Сьогодні вже маємо ще неофіційного, але вже обраного голову Сколівського ОТГ. Все. Вибір люди зробили. Тепер будемо від нього чекати роботи, виконання різних проблем. Ну і далі будемо за ним слідкувати, як він працює. І в подальшому будемо за ним наглядати. Люди багато до мене дзвонять. Володя, як ти, як, що, чи ти не переживай? Ні. Я свою роботу, оту журналіста, як виконував, так і буду виконувати. Так що до мене люди пишуть, до мене люди дзвонять. І я далі продовжую, як робив це 10 років, займатися журналістською діяльністю. Так що я з вами, ви не переживайте. Я всім хочу подякувати, хто за мене проголосував. Мені дуже приємно. Є моя аудиторія, є люди, які мене підтримують, які ще не підтримують чи не зрозуміли. Вибачайте, але я стараюся для людей, для народу. І я йду з народом. Продовжуємо далі їздити по проблемах району. Поїхали. Зараз я є в СМТ Верхнє Синєвидне. На початку, якщо їхати зі Сколього, з лівої сторони, де є заправка, ніби не робоча, і там далі є будинки. Я вийшов вище тих будинків. Тут є проблема такого роду. А саме, коли сильно падає великий дощ, а саме було травні, червні, липні, сильні дощі, тут іде повністю всі будинки заливає. Заливає водою. Я зараз вийшов наверх. Он там дуброва заді мене, бачите? І тут поля посівні. Тут посівають ті, що з верхнього Синєвидного, Корчин, тут Дубина, Дуброва і аж до Підгорців. Крушельниця посівними. Отут ті поля. Зараз я спускаюся знову до тих будинків. І тут є така проблема. Під отим відео я скину ще одне відео, як цього року тут йшла вода по отій дорозі. І вона йшла не повертаючи прямо на будинки. Тобто не по дорозі і на дорогу, а вона йшла просто на будинки і залила повністю всі городи. Залила повністю все-все-все. Люди з будинків тікали, все позатоплювало, будинки плавали, так хочу сказати. Ну і далі. Ця проблема, вона лишається проблемою, але тепер її буде і зобов'язаний усувати і виправляти вже новий голова Сколівської ОТГ, який був вчора вами обраний. Ми будемо показувати проблеми, як далі показували. Ну, десь будемо підказувати, якщо він буде не виконувати, будемо йому це показувати, розказувати і казати. Тут ваші недоробки, тут вас отаке опущення є. Так що з першого дня вашого робочого пан Романишин, ще неофіційний, вітаємо вас, але є проблеми, не забувайте, вони нікуди не поділися. Ті всі проблеми, які я показав за останні 2 місяці, я буду вам їх нагадувати, дивитися, чи ви їх виконуєте. Я би хотів, щоб ви їх ще раз передивилися. І по ходу їх всіх старалися виконати, бо тому що ці всі проблеми, вони залишаються проблемами. А ці проблеми, це є ваші проблеми, як голови Сколівської ОТГ. Переключаю камеру, показую будинки, які затоплює. От тут я вийшов, там де поля. Дуброва з верхнім Синєвидним. А тут низ будинки. Там за тими будинками траса Київ-Чоп. І отут у ті будинки. Вода з великою швидкістю. Там є ярок. І вона сходиться в одному ярку. Є таке, та якби, зниження, нижча земля. І сюди під великим тиском, як ріка, тече вода. І вона просто попадає сюди. І вона тече повністю, затоплює всі будинки. Вони там зробили яр. Але цей яр не допомагає. Воно просто перелітає, цей яр не витримує. І він отут вже зліва, повністю цей будинок затоплений. І воно потім вертається вправо.
І оті всі будинки, вони затоплені. Проблема є. Люди подзвонили, люди написали, я з людьми поспілкувався, і не з одними. І цю проблему треба старатися якось зараз вирішити. Це вже буде до нового голови Сколівської РДА, пана Романишина. Зверніть, будь ласка, увагу. СМТ Верхнє Синєвидне, початок села, з лівої сторони, як зі Сколіо їхати, з полів. Тече вода рікою, якщо сильні дощі, зливи, пару днів, і тут всі будинки затоплює. Все, проблема висвітлена. Ми працюємо в тому самому руслі, що й працювали. Так що, люди, можете не переживати. Пишіть до мене, вже є скарги, вже є питання. По ходу буду їздити, показувати, що ще не показав. Буду розказувати. Так що я з вами, який був, такий залишаюся. Ви нічого не переживайте, я не переживаю. Так що я з вами. Я з вами, працюємо в тому руслі, що працювали. А вже нова влада вже мусить показати якусь роботу, тому що інакшого в них варіантів немає. Зараз я ще покажу, обійду. Отам траса Київ-Чоп. А тут оті будинки всі затоплює. Вода зверху просто летить з великою швидкістю і повністю під будинки. Оті всі будинки затоплює. Отака ситуація. СМТ Верхнє Синєвидне. Все. Проблема є, висвітлена. І до виконання новій владі Сколівської ОТГ, яка була обрана 25 жовтня 2020 року. А ми далі будемо працювати в тому руслі. Пишіть, дзвоніть, не забувайте. Я з вами.